До початку купального сезону піротехніки намагаються перевірити всі прилеглі території Чорноморського узбережжя. Обстежували берегову зону за допомогою міношукача. Група піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення обстежила більш ніж 8 тисяч квадратних метрів. Виявило вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. За даний період було виявлено 152 одиниці вибухонебезпечних предметів, зокрема артилерійські снаряди, мінометні міни та підривники. Шляхом контрольованого підриву боєприпаси були знищені. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.